Зафіксовано, на жаль, 15 летальних випадків. Серед них більшість мала супутні захворювання. При цьому хороша новина – 72 пацієнта одужали. Загалом за весь час пандемії захворіла 12 331 людина. З них 855 дітей, а також 2387 медичних працівників. При цьому загалом одужало 1619 осіб, а летальних випадків – 303. Звертаю увагу, що за попередню добу здійснено 4763 дослідження методом ПЛР. Якщо говорити в розрізі регіонів, то за останню добу найбільша кількість підтверджених випадків зареєстровано в Чернівецькій області – 69, Київській області – 69, Львівській області – 33. Зараз перейдемо до інших новин, в тому числі новин міністерства. Сьогодні в нас під час нашої урядової наради, яка проходить по понеділкам, мною було ініційовано проведення позачергового засідання уряду. Це було підтримано прем'єр-міністром і урядом. Було винесено одне питання, яке я вважаю дуже важливим. Це внесення змін до 211 постанови Кабінету міністрів. Це та постанова, якою були введені карантинні заходи на територію України. Чого вони стосувалися? Як ви знаєте, на час карантину в нашій країні були скасовані, заборонені планові операції, в тому числі і різні госпіталізації. Але час карантину вже складає близько 50 днів, і в нас дійсно є вже необхідність проведення планових операцій, в тому числі за життєвими показниками. Це я в тому числі відчув після спілкування з нашими фахівцями на місцях, з нашими лікарями, в тому числі під час поїздки до Черкаської області, яка відбулася 1 травня. Отже, було прийнято постанову уряду, яка вносить зміни до 211-ї, і вже відразу після опублікування, думаю, що завтра в нас в країні будуть дозволені проведення планових операцій, планових госпіталізацій певних, які виключно за життєвими показниками. Тобто, якщо проведення цих операцій дуже необхідно той чи іншій людині, щоб знизити ризик життю та здоров'я цієї людини. Але хочу зауважити, щоб не було жодних заражень, в тому числі наших медичних працівників, ці госпіталізації для проведення операцій будуть здійснюватися виключно після тестування методом ПЛР. Ми вважаємо, що таким чином ризик зараження, інфікування наших медичних працівників ми знизимо до нуля. Тобто такі зміни були сьогодні внесені. Друге, що на чому ще хотів наголосити. Знаєте, що одним із пріоритетних завдань Міністерства охорони здоров'я на сьогодні є забезпечення наших лікарень, наших медичних закладів, лікарів та медичних працівників засобами індивідуального захисту – це маски, респіратори, костюми біологічного захисту, а також необхідним медичним обладнанням, яке в тому числі використовується для боротьби з COVID-19. І в нас було завжди велике бажання, щоб максимальну кількість цієї потреби виготовлялась саме українськими виробниками. Знаєте, що на минулому засіданні уряду нами вже прийнята була постанова про виділення коштів, на які ми збираємось закупити апарати штучної вентиляції легень саме в українського виробника. Мені дуже приємно, що ці апарати ШВЛ, вони відповідають всім світовим стандартам, але вартість цих апаратів дешевше, ніж їх європейських та світових аналогів. Якщо ми дивимося на засоби індивідуального захисту, в нас відповідних стандартів виробляються, наприклад, маски
або респіратори, але кількість для збільшення їх кількості необхідна переоснащення відповідних підприємств. Те, що стосується костюмів біологічного захисту, на жаль, доки в Україні не існує сертифікованого такого виробництва саме тих костюмів біологічного захисту, які використовуються лікарями і медичними працівниками для безпечного виконання своєї роботи під час лікування хворих на COVID-19. Ми розуміємо, що для цього їм потрібно зробити відповідне переоснащення підприємств. Ми вважаємо, що держава мусить їм допомогти в тому числі через запровадження різних програм кредитування і всього решта. В нас є чітке розуміння, яка кількість цих засобів індивідуального захисту нам потрібна. В нас є чітке розуміння, яку кількість ми мусимо закупити, в тому числі до Держрезерву, щоб в майбутньому ми не опинялися, наша країна, в тому стані, в якому ми були на початку епідемії, коли взагалі були відсутні всі засоби індивідуального захисту. Для цього я вже дав доручення своєму заступнику Шаталовій Світлані, для того, щоб вона провела відповідні консультації з нашими виробниками, скільки їм потрібно часу, щоб зробити переоснащення, яка їм потрібна допомога від держави. А потім ми вже з цими пропозиціями вийдемо до Міністерства економіки, і вже на рівні Міністерства економіки, я вважаю, треба створити відповідну робочу групу, відпрацювати ці питання і запустити виробництво всіх цих необхідних речей саме в Україні. Я вважаю, що якщо ми забезпечимо нас засобами індивідуального захисту за рахунок українського виробництва, це буде такий подвійний успіх, який нам дуже потрібен. Зараз готовий відповісти на запитання наших журналістів. Дякуємо. Отже, перше запитання. Пан Ляшко в ефірі національного телебачення розповідав, що ІФА-тести на визначення антитіл до коронавірусу українського виробництва уже передані в регіони для проведення досліджень. Однак в областях кажуть, що не в курсі про такі надходження. Тому прокоментуйте, будь ласка, про які тести мова, якого українського виробника, в якій кількості та в якій області вони були чи будуть доставлені для тестування населення. Мені невідомо, щоб Віктор Ляшко десь говорив про те, що ми поставили вже тести в регіони і розпочинаємо це тестування. Дійсно, ІФА-тести використовуються зараз, в тому числі приватними різними лабораторіями. Що таке ІФА-тести? ІФА-тести – це тестування на визначення антитіл в організмі людини, тобто воно говорить, тобто цей тітер антитіл, чи перехворіла вже людина коронавірусною хворобою COVID-19. На сьогодні ми вибудовуємо стратегію використання ІФА-тестів. На завтра ми збираємо наших фахівців, епідеміологів, вірусологів, для того, щоб чітко визначити, яку саме стратегію при використанні ІФА-тестів ми будемо робити в Україні. Кого ми будемо тестувати, з якою метою, що ми хочемо від цього досягти. Дякую. Наступне запитання. Як ви ставитеся до ініціативи міських голів України послабити карантинний режим ще до рішення Кабміну? По-перше, коли ми говоримо про будь-яке послаблення карантину, я можу розповісти, яким чином це відбувається в Міністерстві охорони здоров'я. Це рішення не ґрунтується на тому чи іншому баченні, умовно кажучи, чиновників. Для того, щоб виходити з такими ініціативами, Міністерство охорони здоров'я збирає відповідних фахівців, епідеміологів, вірусологів. Ми дивимося на міжнародну практику, яким чином виходили з карантину в різних країнах. І потім вже на основі порад від наших фахівців, в який спосіб і як саме ми можемо виходити з карантину, ми вже робимо ті чи інші пропозиції. В тому числі до уваги береться, яка кількість на захворюваності, як розвивається перебіг цих наших хвороби,
в залежності від регіону, в залежності від кількості тестувань. Тобто береться багато дуже чинників. І я вважаю, що саме такий спосіб, він правильний, тому що мова йде про здоров'я і життя українців. І я дуже чітко усвідомлюю свою відповідальність, коли ми робимо ті чи інші пропозиції. Тому що за нашими рішеннями, знову ж таки, стоїть здоров'я наших українців. Яку аргументацію почали використовувати ті чи інші мери міст, мені невідомо. Принаймні, до нас за консультаціями або до фахівців на місцях вони не зверталися. Тому, мабуть, це таке суто політичне рішення з чітким розумінням, що з 11 травня всім зрозуміло, і ми це неодноразово говорили, що ми будемо пропонувати пом'якшення карантинних заходів. По-друге, якщо ми кажемо про юридичну частину, то згідно закону про інфекційні хвороби чітко визначено, що введення карантину на території країни – це прерогатива виключно Кабінету міністрів. Тому це з юридичної точки зору, як мінімум, порушення закону, бо в органі місцевого самоврядування не існує таких повноважень. Дякуємо. І останній блок запитань стосується теми психіатрії. Зокрема, як ви охарактеризуєте стан психіатричної галузі в Україні? Що скажете про протести лікарів, які залишаться без роботи через другий етап медичної реформи? Знову ж таки, запитання щодо недофінансування, скорочення заробітних плат і штату працівників, і що буде з психічно хворими? Якщо ми кажемо про психіатричну галузь, то на сьогоднішній день з Національною службою здоров'я Уклали договори 58 спеціалізованих психіатричних лікарів. Якщо подивитися на той тариф і на специфіку організації психіатричної служби, і на те, що з ними відбулося після 1 квітня, то їх всіх поставили не просто на якусь таку грань виживання, вони поставлені на межу повного закриття і звільнення, в тому числі, медичних працівників. На жаль, до 1 квітня, відповідно, Національна служба здоров'я, як мені відомо, від наших, в тому числі, головних лікарів психіатричних лікарень, і також у мене була зустріч з Асоціацією психіатрів України, і вони всі б'ють на спалах. Так от, як мені відомо, що до 1 квітня практично з ними була повністю відсутня комунікація. Їх ніхто не питав, яка стратегія розвитку психіатричної служби. Їх ніхто не питав, яким чином ви будете виживати на цій тарифі, який встановлений. Їх ніхто не питав, що робити з 22 тисячами психіатричних хворих, які на сьогоднішній день хронічними захворюваннями психіатричними, які сьогодні знаходяться в психіатричних лікарнях. Це тяжкі хворі наші громадяни, які, більшість з яких втратила соціальні зв'язки. Їх не можна виписувати, їх не можна просто так закрити лікарні і виписати на вулицю. Але на сьогоднішній день, коли фінансування по тих затверджених тарифів і по тій стратегії, яка була запроваджена, поставила їх на межу, що вони отримують, наприклад, 12-15%, 20% від минулорічного бюджету. Зрозуміло, що якщо не виправити ситуацію, нас чекають звільнення медичних працівників, в тому числі лікарів, в тому числі медичних сестер, в тому числі персоналу, який працює в психіатричних лікарнях і доглядає за цими психічно хворими людьми, які знаходяться вже тут, тривалий час перебувають інколи в психіатричних лікарнях. Це все недопустимі речі. Тобто, якщо ми робимо відповідне реформування, ми повинні чітко розуміти, що в нас буде відбуватися з кожною лікарнею в нашій країні. Бо мова йде про здоров'я і життя людей. Будемо виправляти цю ситуацію. Дякуємо. Це всі запитання на сьогодні. На цьому брифінг завершимо.
зафіксовано.